Мільярдер, якого можна зустріти у Макдональдсі, як Ворен Баффет купив серце своєї дружини. І чому за ним стежать всі гравці великого бізнесу. Дивіться у «Бізнес-історія». Ворен Баффет, 91 рік. За версією Forbes, його статки складають 110 мільярдів доларів. У такому віці він не сидить на лавці з насінням. Він генеральний директор і голова ради директорів американського конгломерату Berkshire Hathaway. До нього входить понад 60 компаній, які займаються всім від фінансових послуг до залізниць та одягу. Інвестиційний портфель Баффета нараховує 43 фірми. Звідки це все? Був синком заможних батьків? Аж ніяк. За цим стоять роки тяжкої праці. Навчаючись у школі, Ворен працював поштарем і до моменту закінчення коледжу накопичив майже 10 тисяч доларів. Він не протирав штанці на вулиці і не витрачав гроші на пив. Перші свої інвестиції хлопчина зробив в 11 років. Свою першу акцію компанії City Service він купив за 38 доларів. У 14 років хлопець вже придбав ферму 40 акрів за 1200 доларів. А ще через рік автомат для гри в пінбол і став здавати його в оренду місцевим перукарням та ресторанам. Одні б сказали про нього скнара, інші – про нира. Та він вже тоді бачив свою мету – стати мільярдером. Замість Гарварду Баффет вступив до бізнес-школи Колумбійського університету. Там викладав його кумир – інвестиційний аналітик Бенджамін Грехам. Перший свій мільйон Ворен Баффет заробив у 30 років, працюючи у фірмі колишнього викладача і продаючи цінні папери. Його улюблений персонаж – Скрудж Макдак з мультфільму «Качині історії». Хто б здивувався? Де ж можна зустріти головного дядечка Скруджа реального бізнесу? Дивіться в «Бізнес-історіях» у ранку у великому місті. Тільки уявіть, забігаєте ви поспіхом до Макдональдса, жуючи картоплю, підсідаєте до скромного літнього чоловіка, підіймаєте очі, а перед вами Ворен Баффет. Жує свій гамбургер і читає собі ранкову газету про найбагатших людей світу. І не дивуйтесь, це не рідкісний випадок. Баффет не зраджує своїм звичками, все своє життя снідає у Макдональдсі. І завжди одним і тим самим. Його сніданок зазвичай це гамбургер з колою. І витрачає він на делікатеси в цьому елітному ресторані не більше $3, 17 центів. Сам Баффет каже, що йому так подобається. А там хто знає, може він так дотримується одного зі своїх головних правил – заощаджений долар, зароблений долар. І це не єдине місце, де можна зустріти одного з найекономніших мільярдерів сучасності. Наприклад, геній інвестицій полюбляє купувати речі на розпродажі і ходить до звичайної перукарні. Його стрижка коштує $18. Навіщо мільярдеру заощаджувати гроші? Показуха, чи йому насправді не потрібні дорогі задоволення? До 2020 року Баффет користувався телефоном-розкладачкою, поки не перейшов на iPhone 11. Він не купує дорогі авто і нерухомість, а просто живе так, як йому подобається. За вміння бачити потенційно вигідні компанії для інвестицій, Баффета прозвали «Ораклом з Омахи». Власне, саме в Омасі у США він досі і живе. П'ятикімнатний будинок бізнесмен купив ще у 1958 році за 31 тисячу доларів. Сьогодні він коштує приблизно 600 тисяч. Та де ж ті гроші? Яхти, палаци, золоті унітези. Зарплатня Баффета становить 100 тисяч доларів на рік. І не змінюється упродовж багатьох років. Ну добре, є в нього одна іграшка. Власний літак за 32 мільйона доларів. Вже непогано. А всі інші статки працюють. Ворен Баффет постійно вкладає гроші і не тримає їх під матрацом. Більшість із них – це частка у конгломераті Berkshire Hathaway. Лише 2% статків близько 1 мільярда доларів становлять інші активи, які саме достеменно невідомо. У чому ж секрет мільярдера, якому не потрібні докази його багатства? Він скуповує акції не розкручених модних компаній, а тих, які потенційно можуть стати успішними. Потім вкладає багато сил у їхні просування. Акції компаній дорожчають, а Баффет багатіє. Його намагаються копіювати і всесвітньо відомі бізнесмени, і початківці. Та все марно. Дідусь Скрудж, здається, не видає якийсь свій секрет.
Своєю найкращою інвестицією Уоррен вважає $100, які він ще студентом витратив на курс Дейла Карнегі з ораторської майстерності. Юнак, який боявся навіть слово публічно сказати, після його закінчення пішов до деканату і заявив, що хоче викладати на одній з кафедр. Так і отримав роботу в університеті. Та це не головне. Баффет впевнений, що саме це допомогло йому зробити пропозицію майбутній дружині, зовсім не хвилюючись. Рука і серце коханої коштували йому $100. У 2010 році він підписав зобов'язання за життя пожертвувати 99 своїх статків на благодійність. Бізнесмен вже вклав у філантропію $45 мільярдів.